Вот 17-18, дальше вот прошлый 18-19 и вот этот отопительный сезон. С 9% перешло на 7%. Журналістам Суспільного жінка розповіла, ще в січні надіслала свої обрахунки до концерну «Міські теплові мережі», де зазначила, 3,5 тисячі гривень за тепло в нежитлове приміщення протягом всього опалювального сезону сплатили мешканці 29 квартир будинку. Запропонувала працівникам концерну зробити перерахунок за теплопостачання. Я просила зробити нам перерахунок за це приміщення. Я просила зробити нам перерахунок за це приміщення, оскільки в цьому опалювальному сезоні замість 9%, що завжди відраховували на нежитлові приміщення в нашому будинку, чомусь відрахували 7%. Лист від концерну «Міські теплові мережі» отримала тільки наприкінці березня, каже Алла Штуковецька, і у ньому не знайшла відповіді на свої питання. Там, зокрема, зазначалось, що в будинку номер 11 по вулиці 12 квітня 4 нежитлові приміщення. Одне з них, крамниця, має індивідуальний прилад обліку теплової енергії. Інші – сумісну з житловим будинком систему опалення. Приміщення, про яке йдеться, має загальну площу 146,6 квадратних метрів. Із них опалюються 143. У таблиці був наведений приклад, як обраховується вартість одного квадратного метра опалювальної площі квартир. Наприкінці листа – висновок. Підстави для проведення перерахунку відсутні. За словами Алли Штуковецької, балансоутримувач цього нежитлового об'єкту – комунальне підприємство «Врежо-7». Ще взимку жінка надіслала туди запит із проханням пояснити, чи отримали комунальники платіжки від концерну «Міські тепломережі». Із письмової відповіді від «Врежо-7» дізналася, комунальне підприємство дійсно мало заплатити за теплопостачання в нежитлове приміщення в будинку номер 11 по вулиці 12 квітня з листопада 2019 по січень 2020-го. А в лютому приміщення взяла в оренду приватна компанія «М'ята.ком». І, відповідно, новий орендар мав оплатити за спожите тепло протягом 3 наступних місяців – з лютого по квітень 2020-го. Однак у минулому опалювальному сезоні «Врежо-7» за теплопостачання в це приміщення не сплатило, оскільки не отримало платіжок від концерну МТМ. Сказали, якщо концерн «Міські теплові мережі» надасть їм рахунки за опалення у період із листопада 2019 по січень 2020 року, вони згодні ці рахунки оплатити. А в лютому з'явився новий орендар – товариство «М'ята.ком», котрий був зобов'язаний укласти угоду з концерном «Міські теплові мережі» і оплатити за опалення вже у період з лютого по березень цього року. Але вони цього не зробили, і ми вважаємо, що оплата за тепло в цьому опалювальному сезоні лягла на плечі мешканців будинку. Сьогодні керівниця комунального підприємства «Врежо-7» Лілія Шкаран в листі до Суспільного Запоріжжя підтвердила, що платіжки від концерну МТМ протягом минулого опалювального сезону до них не надходили. Рекомендувала звернутися з цим питанням до теплопостачальників. А Алла Штуковецька зазначила, якщо зараз не доведе свою правоту і не змусить концерн «Міські тепломережі» зробити перерахунки за теплопостачання, у наступному опалювальному сезоні ситуація повториться, і мешканці знову платитимуть за тепло в нежитловому приміщенні у своєму будинку. Ольга Ларіонова, Олег Строгунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.